Щастя приходить до тих, хто вірить у свою мрію. Цю життєву правду часто повторює своїм учням Олена Павлюк. Викладач англійської мови з багаторічним стажем запевняє, що її професія хоч і важка, але вона варта усіх зусиль. Кожного року відкриває двері зараз новий учень. Учень, який бачить історію нашої України зараз, як вона народжується, нова Україна. І тому зрозуміло, вчитель має бути разом з учнем. Літом часу відпочити не було. Олена Павлюк провела його разом з обдарованими дітьми з області у Куличівці, у мовному таборі. Мінімум української, багато англійської. Діти прилаштувалися до нових умов дуже швидко. З таким задоволенням говорили цілодобово англійською мовою, що мені не треба було ходити і дивитися, чи вони говорять англійською чи ні. Вони завжди, навіть по телефону з батьками, я колись говорила, що не треба говорити, бо це батьки, можна говорити українською. Ні, я буду говорити англійською. Їм сподобалось це дуже. 45 хвилин для них – це спільне життя з учнем. Вчителі, які привели своїх вихованців до перемог на різноманітних конкурсах і олімпіадах, сприяли їх захопленню наукою, стали переможцями обласних премій імені Софії Русової та Георгія Вороного. Наші чернігівські освітяни, вони є не просто достойні, вони є дуже хороші. І це підтверджує те, що наші школярі цьогоріч вибороли 67 дипломів всеукраїнських етапах учнівських олімпіад. Дуже багато дітей перший свій науковий досвід отримали під час роботи в Малій академії наук. 10 кращих учнів Чернігівщини мають президентську стипендію, і один учень має стипендію Кабінету міністрів. Ви заслужили авторитет і повагу своїх земляків, і сьогодні як результат отримали високу оцінку власних старань на освітянській ниві, ставши лауреатами цих престижних премій Сіверського краю. Премія – це повага і матеріальна винагорода у розмірі 5 мінімальних зарплат. З-поміж 39 претендентів було відібрано 20 достойників премії Русової і 5 – премії Вороного. За ці роки на Чернігівщині з'явилося 35 вчителів лауреатів премії відомого математика і 170 – видатної просвітительки. Софія Русова, вона дуже багато праць має, що стосовно вчителя, школи, взагалі учнів, батьків. Але насамперед вона вимагала від вчителя великих моральних критеріїв. По-перше, це доброта, відповідальність, об'єктивність, чіткість, самокритика, любов до дітей. От цього я побажаю своїм колегам.